На Тернопільщині захворюваність на грип уже майже в три рази перевищила епідпоріг. За підсумками третього тижня, відколи люди масово почали хворіти, кількість недужих становить 89,5 випадків на 10 тисяч населення при підпороговому значенні 31,9 випадки. І вже є 20 лабораторно підтверджених хворих на свинячий грип. Серед них і діти. Треба уникати скупчення людей, не спілкуватися з людьми, які мають хоча б перші ознаки захворювання. Крім того, треба у приміщеннях проводити вологе прибирання, провітрювання, часте провітрювання, вологе прибирання, можливо, навіть зараз використовувати якісь дезінфекційні засоби. Можливо, ще і вакцинація. Тобто вакцинація може бути продовжена, тому що навіть в такий період все рівно вакцинацію проводять з дозволу лікаря. А якщо ви вже захворіли, то не виходьте на вулицю, а викликайте лікаря додому. Особливо це стосується дітей. Якщо дітки захворіли, то ні в якому разі батьки не повинні вести діток, зокрема, в дитячі заклади, тому що одна дитина може, скажімо так, маючи якісь перші ознаки захворювання на грип чи гострі респіраторні, може заразити цілу групу. Ну, ми говоримо про те, що все ж таки це повітряно-краплинний механізм передачі, відповідно, зокрема, серед таких маленьких дітей може бути надзвичайно швидке поширення інфекції.